Новини на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. І далі говоримо про найважливіші події станом на цю годину. А розпочнемо з того, що пригадаємо драматичні події лютого 2014 року. Цей день 4 роки тому став переламним в історії захоплення Кримського півострова. Саме в ніч проти 27 лютого о 4:45 ранку до Ради міністрів і Верховної Ради Криму у Сімферополі увірвалися озброєні люди у військовій формі, касках і бронежилетах. Російські спецпризначенці захопили Кримський Радмін та парламент. Над будівлями вивісили російські триколори. В той момент центр Сімферополя повністю очеплений, транспорт не ходить. Важливі адміністративні будівлі, зв'язок, аеропорти, ЗМІ також захоплені. Вже по обіді до будівлі парламенту окупанти примусово перевели депутатів Верховної Ради Криму. На засіданні відсторонили голову Ради міністрів Криму Анатолія Могильова. На його місце тут таки призначили кремлівську маріонетку, лідера Руського єдинства Сергія Аксьонова. Та найголовніше – проголосували за проведення референдуму. Голосування фактично відбулося під прицілом озброєних спецпризначенців. Здания Верховного Совета Крыма и Совмина Крыма были захвачены неизвестными. Мои переговоры с ними ни к чему не привели. Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры. Когда мы пришли, уже перед Верховной Радой стояли баррикады из деревянных поддонов, из мусорных баков, кого не пускали. Ходят так же, как обычно, как всегда ходили. Верховный Совет Крыма прошли члены президиума Верховного Совета Крыма для обсуждения ситуации. Все те, кто туда пойдет, они не просто идут на сговор с террористами, они добровольно принимают решения для того, чтобы принимать решения под дулом автоматов. Всем спасибо за работу и поддержку. Честь имею. А тим часом чергове засідання так званої справи 26 лютого призначили на сьогодні у так званому Центральному районному суді Сімферополя. Засідання заплановане на 15-ту за кримським часом. Минулого тижня під час попереднього слухання судді повторно почали вивчати процесуальні документи. І адвокати певні, що все через брак доказів. Доказів, які підтверджували участь підсудних у заворушеннях під кримським парламентом, у так званого слідства немає жодних. Мустафу Дегерменджі, Алі Асанова, Арсена Юнусова, Ескендера Кантемірова та Ескендера Емірвалієва окупанти звинувачують у сутичках 4-річної давнини під Верховною Радою Криму. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз Асанов і Дегерменджі перебувають під домашнім арештом. Сутички під Верховною Радою. Буквально кілька хвилин тому під стінами парламенту побилися мітингувальники з правоохоронцями. Люди, які зібралися на акцію протесту, розклали шини і одразу втрутилася поліція. Відомо, що внаслідок зіткнення є потерпілі. І зараз під парламентом працює наша кореспондент Вікторія Аблязова. Вона з нами наживо. Віко, вітаю. Отож, які маєш подробиці? Розповідай. Вітаю. Близько 20 хвилин тому під Верховною Радою почалися сутички. Сьогодні тут відбувалося кілька акцій. Учасники однієї з акцій викликали Андрія Поробія, аби він вийшов до них. Вони звинувачували його нібито в тому, що він зрадив принципи Майдану. І ці люди розклали біля кордону Верховної Ради шини.
Тоді ж розпочалися сутички, розлили сльозогінний газ. Це сталося тричі. Далі ми почули те, що вибухали світлошумові гранати. Також люди почали жбурлятися цеглою. Є постраждалі від сльозогінного газу. Також ми побачили тих, хто був травмований внаслідок сутичок і жбурлянь камінням. Також постраждала і камера нашого оператора. Хтось кинув цеглою в камеру. Зараз же ми з'ясовуємо подробиці, хто саме був у цих сутичках. Далі подробиці повідомлятимемо у наступних випусках. Студія. Так, і, власне, зараз можемо ще побачити фрагмент того, що відбувалося під парламентом. Розклали шини. Ну, для того, щоб підпалити російський прапор. Ми бачимо поранених. А що вибухало там, ви не знаєте? Так вибухали гранати. Наша кореспондент Вікторія Аблязова зараз продовжує працювати під парламентом. Там, і нагадаю, сталися сутички між правоохоронцями і мітингувальниками із застосуванням сльозогінного газу. Є потерпілі. І, власне, більше подробиць від Вікторії вже у наступних випусках, отож дочекайтеся. На Майдані Незалежності провели акцію солідарності з людьми, які живуть в окупованому Криму. Близько 150 людей, попри мороз, вийшли з кримсько-татарськими прапорами та фотографіями політв'язнів кримчан. Учасники ухвалили резолюцію, в якій засудили анексію Кримського півострова Росією. А чого ще вимагають і від кого – про це далі. Максим Кицюк прийшов на мітинг попри 15-градусний мороз. Чоловік певнить, лишатися осторонь не може, бо сам вимушений був полишити півострів після анексії. Востаннє був удома іще напередодні так званого референдуму у березні 2014-го. Сьогодні в руках тримає плакат, що символізує солідарність з жителями окупованого Криму. Я сам з Севастополя, і в мене багато друзів залишилось в Криму, досі знаходяться там. І я не можу стояти осторонь, коли наш український народ, який складається з багатьох груп, в тому числі кримських татар, зараз під тиском знаходиться в Криму. Більшість учасників такі самі, як Максим. Мешканці Криму, які вимушено переїхали до Києва через анексію. В руках у людей українські та кримсько-татарські прапори, а також фотографії із кримськими політв'язнями. Я прийшов сюди, тому що ці хлопці, яких я тримаю в руках фотографії, це якби мої земляки. Прийшов їх підтримати, так сказати, і нагадати людям, що є герої, які зараз по тюрмам там у кацапів сидять. Учасники ухвалили резолюцію, в якій закликали міжнародну спільноту посилити тиск на Росію. Від країни-агресорки вони вимагають негайно вивезти з півострова військову техніку. Люди говорили про Крим, тих людей, які продовжують спротив і опір окупантам Криму. Люди говорили про повернення. Ніхто не вибачить Росії захоплення Криму. Більш того, ніхто не зупиниться, поки Крим не буде повернуто. Усіх політв'язнів, які незаконно засуджені окупаційними судами та відбувають покарання у російських буцегарнях, організатори акції зі сцени згадали поіменно. Ріана Алієва, Віктор Пономарьов, Нікіта Проскурін, Даніїл Карп, Заман, АТР. І акцію на підтримку кримських татар напередодні влаштували і в російській столиці. Кілька активістів вийшли на центральній вулиці Москви. В руках тримали плакати, в яких засуджували заборону меджлісу, війну в Україні, яку розпочав Путін, окупацію півострова, переслідування кримських татар за релігійною ознакою. А також закликали звільнити політв'язнів і надати кримським татарам статус корінного народу півострова. Начало оккупации Крыма путинскими войсками. И это день начала сопротивления крымчан, крымских татар и украинцев этой оккупации. В этот же день появились первые узники 26 февраля, Чийгоз, Асанов, Дегерменджи. Ахтем Чийгоз сейчас уже на свободе, и мы верим, что скоро и остальные политвязни будут на свободе благодаря санкциям, благодаря какому-то нашему общему участию.
Сполучені Штати анонсують нові санкції проти Росії вже у найближчі 30 днів. Таку заяву зробив американський міністр фінансів Стівен Мнучин, а оприлюднила її у своєму твіттері журналістка Bloomberg Салеха Мохсін. За її словами, чиновник в інтерв'ю запевнив, що Вашингтон застосовує усі існуючі санкції проти Кремля і протягом місяця запровадить нові. Водночас Євросоюз досі не визначився, чи подовжувати дипломатичні санкції проти Росії. Це питання напередодні мали розглядати на спільній зустрічі у Брюсселі міністри закордонних справ країн-членів ЄС, однак зрештою вирішили перенести розгляд питання на 12 березня. Кримські караїми невдоволені реставрацією Кенаси у Сімферополі. Всі роботи окупантів вони вважають халтурними. Найбільше питань у караїмських активістів виникає до оновленого фасаду молитовного дому. З його фронтону зникла шестикутна зірка. Не відновили горе-реставратори і куполів. Натомість у Кенасі з'явилися кольорові вітражі, яких ніколи в ній не було. Так само, як і сучасні двері, які встановили замість старовинних дерев'яних. Кенаса у Сімферополі була збудована наприкінці 19 століття, а вже у 30-х роках 20-го її закрили. І більше молитовний дім не використовували за призначенням. Аномальні морози слідом за материковою Україною насуваються і на Крим. Відсьогодні на півострові прогнозують стрімке зниження температури, мокрий сніг, вітер, заметілля, ожеледь. Лиха наробили потужні південні антициклони. Пориви вітру, пророкують синоптики, сягатимуть 25 метрів на секунду, а температура подекуди впаде до мінус 15 градусів. У цей час краще утриматися від поїздок власним автотранспортом, рекомендують в МНС. У Севастополі снігопад вже призвів до транспортного колапсу. Рятувальники рекомендують триматися подалі від електроопор, великих дерев, рекламних конструкцій. Небезпечні погодні умови зберігатимуться протягом найближчих 2 днів. А тим часом Арабатську стрілку відрізало від материка. В ніч проти 27 лютого через сильний вітер та шторм дорогу між Генічеськом та Стрілковим залило водою. Рівень води на шляху сягає метра. Транспортне сполучення паралізовано. Один з легковиків, що спробував таки перетнути водну перепону, змило у Севаш. Рятувальники витягли машину. Та поки що просять водіїв утриматися від будь-яких поїздок у цьому районі. Російські військові зламали акацію і знову зганьбилися на порозі Європи. У Калінінградській області вояки вантажили на трал самохідну артилерійську установку, але трохи не розрахували. Одна з гусениць САУ «Акація» на платформу не потрапила, і гігантська машина перекинулася до гори дригом. Американська мрія завершилася трагедією для 2 авантюристів в Еквадорі. Чоловіки спробували полетіти до Нью-Йорка у стійці шасі пасажирського лайнера і розбилися на смерть, впавши з висоти на злітно-посадкову смугу. Інцидент стався у приморському місті Гуаякіль. Літаку довелося розвертатися назад до аеропорту, який одразу заблокувала поліція. Летовище не працювало кілька годин. Громадянства та імен загиблих поки що не розголошують. Невідомо також, коли і де саме вони залізли у стійку шасі, адже лайнер в Еквадорі був транзитом до Сполучених Штатів, він летів з Перу. І поки що це всі новини, які станом на цю годину підготувала наша команда. Більше подій і новин у розвитку вже у наступному випуску, тож залишайтеся з АТР.